Тримайте 5 онлайн, дорогі колеги, знову і ми продовжуємо нашу програму. І ви знаєте, мені надзвичайно приємно, і я взагалі вважаю це за честь, представити вам нашого наступного гостя і спікера. Бо його робота на благо всього світу, на мій погляд, підкреслює важливість прийняття рішень в сфері освітньої політики, що базується на даних, на відомостях, на дослідженнях. Я запрошую до нашої студії пана Андреаса Шляйхера. Andreas, you are welcome to join. We are waiting for you here in our studio. Hello. Пан Андреас очолює освітній напрямок Організації економічного співробітництва і розвитку OECD. І ви всі його дуже добре знаєте за ініціативою вимірювання учнівських досягнень PISA. Але не тільки PISA-ю єдиною займається OECD. Андреас? Can you hear us? Can you see us? Oh. Друзі, я насправді дуже дякую пану Андреасу, бо він виходить на зв'язок з Кореї, і в нього зараз 11 година вечора, і він спеціально знайшов час у відрядженні, щоб зустрітися і поспілкуватися з усіма нами. Natalia? Yeah, Andreas, we're looking forward to hear you. Please check your connection because we cannot hear you. You cannot hear me? Oh, now we can. We can hear you. Good. Welcome, welcome, and hello. Приклади, будь ласка. Hello. Such a pleasure to join you at EdCamp today. Thank you. Alexander was just introducing you and saying many good things about you, and we're happy to have you today. Good. Thank you. Let me know when you want me to begin. Можно? Right now. Yeah, you can start. Okay, very good. I will just load my presentation so that you can follow me. And I'm going to talk about happy schools, which are the foundation for happy students. You want to translate step by step? Yeah, sure. I would love that. Thank you. Отже, Андреас вже завантажив свою презентацію. Сьогодні говоритимемо про щасливі школи як основу щасливого учнівства. When you think about education, we live in a time of very difficult disconnects. We have a disconnect between the infinite growth imperative, believing that our economies will grow and grow, and at the same time, particularly young people see more and more clearly that the resources of our planet are limited. Коли ми говоримо чи думаємо про освіту, то варто взяти до уваги, що ми живемо у світі, в якому дуже багато розходжень. Для прикладу, між імперативом нескінченного зростання, що означає, що економіка росте і росте, і тим, що ресурси на планеті скінчені, і багато молодих людей вже свідомі цього. We see a disconnect between the financial economy and the real economy. We see a disconnect between the wealthy and the poor. Ми бачимо розрив чи розходження між фінансовою економікою і реальною економікою, між багатими і бідними. We see a disconnect between our concept of a gross domestic product, how we measure the success of our countries, and the real well-being of people. Бачимо розрив між поняттям валового внутрішнього продукту, яким міряють успішність економіки, і, власне, відчуттям благополуччя людей. We see a disconnect between what is technologically possible and what is actually the real need of people, the social needs. Бачимо розходження між тим, що зараз технологічно можливо, і тим, якими насправді є соціальні потреби людей. And we see a disconnect between, the way we run our systems and the often perceived voicelessness of people. І бачимо розходження між тим, як ми управляємо своїми системами, і тим, що багато людей залишаються безголосими. And if that is not enough, in the middle of all of this, we have a pandemic. І так, ніби цього мало, посеред всього цього у нас іще є пандемія. But when you think about the pandemic, the biggest risk
is not the pandemic. The biggest risk is that this pandemic will blind us to look beyond it, to the many surprises the future holds for us. Але коли ми думаємо про пандемію, то найгірше не вона сама як така, а той факт, що вона нас засліплює, і ми зараз, можливо, не здатні глянути далі за її межі, але майбутнє завжди буде нас дивувати. Climate change will disrupt our lives a lot more than this pandemic. Наприклад, кліматичні зміни значно сильніше підривають наше життя, ніж пандемія. Artificial intelligence will put to the test many of the things in education. You know, we know how to educate second-class robots, people who are very good to repeat what we told them. But what will make us human in a world in which the kind of things that are easy to teach and easy to test have also become easy to digitize, to automate? За штучний інтелект також частково складає проблему, тому що ми навчилися будувати досить мудрих роботів, але проблема в тому, що більшість навичок, яких легко навчитися і які легко перевірити, вони так само легко автоматизуються. And there are many other forces shaping the future of education. І чимало інших чинників також впливають на майбутнє освіти. When we ask school principals about whether those ideas, those big societal themes are incorporated into schooling, most of them said, yeah, you know, 9 out of 10 school leaders say, yeah, climate change is something that we teach. And we also talk about gender equality, international conflict, poverty, migration. Most school principals say, yes, this is already part of the school curriculum. Якщо запитати систему освіти, що з тих всіх проблем, які ми щойно обговорили, вже є включено в навчальні програми, то 9 з 10 директорів і директорок відповідають так, все це є. Ми говоримо з учнівством про зміни клімату, про нерівність між чоловіками і жінками, про міжнародні конфлікти, про міграцію, голод. But when we ask students, we got quite a different picture. On the one hand, most students say looking after the global environment is really, really important to me. The climate agenda is urgent, important. But when we ask them, can you make a real difference to this? Do you think what you do today will have an impact on other people in other places? Many students say no. Але картина з учнівством трошки інша, тому що якщо запитати учнівство, то вони відповідають і так. Турбота про глобальну екологію для нас дуже важлива. Більшість з них відповідають так. Але коли їх запитують, як ви гадаєте, чи можете ви якимось чином на це вплинути чи змінити, то велика частка учнівства відповідає ні. The key to the future of education is student agency. Students who not just are passive learners, but students who can mobilize their cognitive, their social, their emotional resources to change the world. І для того, щоб це вирішити, вступає в дію така річ, як свобода волі учнівства. Учнівство повинно не просто пасивно навчатися, засвоювати інформацію. Вони повинні залучати свої емоційні, когнітивні та інші ресурси для того, щоб змінити ситуацію. You know, we have analyzed this in our PISA assessment. On the vertical axis, you see the success of countries academically. On the horizontal axis, you see what we call the growth mindset of students. If you look at a country like Estonia, students believe that only the sky is the limit. They can grow beyond their limits. Their own energy will help them to be successful. On the left side, you see countries... Sorry. Yeah, thank you. Отже, в рамках дослідження PISA вивчали всі ці питання у зв'язку з учнівством, і на слайді ми бачимо таку діаграму. По вертикалі у нас йде академічна успішність, а по горизонталі так зване мислення зростання. І на вершині цього графіка бачимо естонський прапор, там є Естонія. Естонські учні вважають, що їх взагалі ніщо не обмежує. Вони готові долучатися до вирішення всіх цих проблем, про які йшлося вище. And when you look at the results for the Ukraine, you can say, yes, students can do better academically. But equally important it is for students to advance their mindset, to become more open to the future, to become more courageous, to go beyond the horizon.
Якщо глянемо, де Україна на цьому графіку, то так, Україна досить високо за показниками академічної успішності, але бачимо також, що нам є ще куди рости за показником мислення росту. Тобто українському учнівству треба бути, на думку пана Андреаса, їм треба змінювати своє мислення, їм треба більш відкритими бути до майбутнього, проявляти більше сміливості, не дозволяти нікому і нічому себе обмежувати. You know, and this requires teachers who are not only good instructors, but teachers who are also very good coaches, very good mentors, very good facilitators, very good evaluators, who are very good social workers. Teachers who do not only know their subject and how different students learn that subject differently, but teachers who know their students, who know each and every them, their dreams, their passions, who their students are and who they want to become. That's what it takes to develop that growth mindset. І для того, щоб розвинути в учнівстві мислення зростання, потрібно, щоб наше учительство було не просто передавачами інформації, так? Не просто, щоб вони знали свій предмет і розуміли, що різні учні вивчають його по-різному. Дуже важливо, щоб вони були для учнівства також коучами, наставниками, фасилітаторами, вміли його правильно оцінювати, вміли працювати соціально з учнівством, знали своїх учнів і учениць на особистому рівні, знали, про що вони мріють, чого вони прагнуть. Ось такі учителі потрібні для того, щоб навчитися мисленню зростання. You know, our data show that students who have that growth mindset, they are more motivated to master difficult tasks. They had a greater sense of self-efficacy. They were less afraid of failure. You know, if you want young people to be imaginative, creative, you have to give them space to experiment. If students experiment, they need to take risks. If they take risks, they will make mistakes. If our education systems are not very, very good in helping students learn from and with mistakes, maybe they will not become so creative. Існує зв'язок, за даними цих всіх досліджень, між тим, що учнівство має мислення зростання, і такі учні і учениці мають також вищу мотивацію старатися. Вони більш впевнені в собі. Вони менше бояться помилитися, менше мають страх провалу. Пан Андреас каже, що освіта повинна давати більший простір для експериментів і креативності, навчати і дозволяти учнівству приймати певні ризики. Тому що наразі наші системи освіти не дуже добре навчають на помилках і не дуже сприяють тому, щоб помилки сприймалися як уроки, як щось позитивне. But we wanted to talk about happy students and happy schools. Let's do that. In our PISA assessment, we ask students how satisfied they are with their lives. And actually, you can see students in the Ukraine come out very, very strong on this. Most students in there, even if they have a difficult life, even if students in the Ukraine come from poor families, they still have a positive outlook, a happy outlook at life. And I think that is very important. Але, каже Андреас, давайте поговоримо про щасливе учнівство, бо для цього ми сьогодні зібралися. Отже, в рамках PISA було дослідження задоволеності життям учнів і учениць. На діаграмі, якщо можна нам її показати, видно, що Україна досить високо за цими показниками. Тобто українські учні і учениці загалом задоволені своїм життям, попри те, що можуть жити в не дуже забезпечених умовах, але мають позитивний погляд на життя, і це страшенно важливо. But when you look at, do students see meaning in their life? Do they see a purpose? Do they see sort of where are my goals? You can see the Ukraine is only an average performer. Many young people, they're happy students, but they're not so clear about what is my goal? What do I want to do with my life? No? And again, for me, that is a happy school. A school that gives their students meaning, that provides them with, an orientation, with a kind of compass and the navigation tools to find their own way through, a complex, ambiguous and volatile world.
Але якщо ми глянемо на дані по відчуттю, по тому, як учнівство відчувають сенс і значення життя, то на тій діаграмі, як ми бачили, Україна насправді досить має такий середній показник. Тобто, попри те, що наші учні і учениці цілком задоволені життям, вони не зовсім впевнені в тому, що вони хочуть з цим своїм життям робити. Вони не мають конкретних цілей. Але щаслива школа, за словами пана Андреаса, це та школа, яка навчає учнівство віднаходити цей сенс, яка орієнтує їх у цьому житті. Це та школа, яка вчить їх, дає їм компас, за допомогою якого вони можуть зорієнтуватися і зрозуміти, куди вони хочуть рухатися. And when we look at students' sense of belonging, you know, is this school my second home? Is this a place where I make friends? Is this a place where I feel really I belong? You can see that it's not one of the strengths of the school. And again, that is a happy school, a school that gives students that sense of belonging. You can see on the very positive end, you have a country like Spain. It's not a very strong performer academically. But in Spain, most students feel school is really a place I want to be. School is a place where I feel I belong. Again, that's an area I think happy schools should work on. Інший показник відчуття причетності. Що це означає? Чи почуваються учні і учениці у школі як, не як вдома, але як в другому домі? Чи хочуть вони приходити туди? Чи мають вони там друзів? Україна за показниками не дуже добре за цим показником себе почуває, але знову ж таки щаслива школа повинна працювати над тим, щоб учнівство в школі почувало себе комфортно і як вдома. На початку цієї діаграми найвищий показник цієї причетності має Іспанія. Іспанія – це та країна, в якій, за словами пана Андреаса, академічні успіхи не дуже видатні. Але при цьому учнівство відчуває себе там в школі комфортніше. І, власне, так повинно відбуватися у щасливій школі. So let's think about what schools can do to make school students happy and at the same time good performers. The first thing I want to show you that students' happiness, students' satisfaction with their own life depends very, very closely on the school. Sometimes we think, whether students are happy is about, their homes, their life, their friends, and so on. But no, actually, school has a very important influence. And you can see that here on the chart, where the disciplinary climate, the environment in school was better. Students feel happier. Where they experience less bullying, they are happier. Where they feel that sense of belonging, they are happy. Where they feel their teachers to support them, they're happier. Where they get feedback from their teachers, they're happier. So you can see school makes a real difference. Зараз поговоримо про те, що ж школам робити, щоб, власне, підвищувати це відчуття задоволеності життям. На цьому слайді ми бачимо, що задоволення життям в учнівства дуже залежить від атмосфери в школі. Ми пройдемося по показниках зліва направо, і всіх їх щойно пан Андреас перелічив. Наприклад, показник дисциплінарної атмосфери дуже сильно впливає на те, як почуваються учні. Що нижче цькування у школі, то вище відчуття задоволеності. Що вище відчуття причетності до школи, то вище відчуття задоволеності учнівства. Що більше учительство підтримує учнівство, то діти щасливіші у школі. Що більше вони дають зворотного зв'язку, то діти щасливіші в школі. Тобто всі компоненти шкільної атмосфери насправді важать, і вони прямо пов'язані з учнівською задоволеністю життям. Хоча здавалось би, що на це повинна впливати тільки атмосфера в домі, там друзі їхні, але насправді школа відіграє в цьому дуже важливу роль. And I show you something interesting. Some people say, competition in school makes schools happy, and other people say cooperation makes school happy and competition makes them unhappy. Actually, our results show cooperation and competition can both be very positive forces that actually create student satisfaction with their life.
І два останні показники на цій діаграмі такі теж досить цікаві. Каже пан Андреас, що логічно, якщо припустити, то можна подумати, що співпраця позитивно впливає на відчуття задоволеності, а конкурентність у школі навпаки негативно. Але, як свідчать дані їхнього дослідження, і конкуренція, і співпраця в школі мають позитивний вплив на учнівську задоволеність життям. So in the future, don't think, either competition or collaboration. Think about how you can make, competition fun for students and how you can make cooperation the way of working of students. Тому, якщо ви будете думати про те, як залучити ці чинники для того, щоб школа зробила щасливішою, то не варто вибирати між співпрацею чи конкуренцією. Варто вибрати і те, і те. Просто треба подумати, як зробити співпрацю, наприклад, веселішою. Як зробити так, щоб конкуренція створювала позитивну атмосферу для учнівства. But let me show you something else. I have met many teachers in the Ukraine, and I've always impressed by their professional knowledge. Teachers in the Ukraine have a deep understanding and a passion for the subjects they teach. They also are very, very good in understanding how different students learn that subject differently, the pedagogy. But the teachers, in the eyes of your students, are not so enthusiastic. The students do not perceive their teachers to bring across that enthusiasm that is so important for student success. А тепер поговоримо про ентузіазм учительства. Каже пан Андреас, що багато бачився з українським учительством і був приємно вражений професійними знаннями учительства, тим, як вони захоплено викладають свій предмет і розуміють, наскільки різні учні і учениці по-різному сприймають матеріал. Але якщо глянути на наш слайд з показниками ентузіазму учительства в різних країнах, то Україна там має не дуже хороший показник. За оцінками учнів і учениць, українське вчительство не дуже з великим ставиться до своєї роботи. Тобто тут є велика територія для поліпшення цього показника. And by the way, the results for my country, Germany, are very similar to those in Ukraine. Also in Germany, teacher enthusiasm seems to be more limited. І каже пан Андреас, що його рідна Німеччина показує приблизно такий самий результат по ентузіазму, як Україна. Німецькі учителі і учительки також досить обмежено проявляють свій ентузіазм у школі, але цей показник страшенно важливий для учнівського успіху. And I show you how important this is. Where teachers were more enthusiastic, their learning outcomes were better. You could see basically when the student said, it was clear to me that the teacher liked teaching us. They did better on the test. Where they said it was clear that the teacher likes to deal with the topic of the lesson. They performed better. Where they saw that their teacher showed enjoyment in teaching. The students performed better. So you suddenly see teacher enthusiasm is a very important driving force for the success of students and for their happiness in school. We should see more of that. І на цій діаграмі видно, чому ентузіазм учителів і вчительок насправді так важить. За даними досліджень, там, де учнівство бачило, що учителям подобається їх навчати, це перші три стовпчики на цій діаграмі, там діти показували кращі результати на контрольних. Там, де учнівство бачило, що вчителям подобається тема, це треті три стовпчики на діаграмі, тема уроку, там вони краще здавали іспити. Там, де діти бачили, що вчителям подобається загалом викладати, вони отримують радість, вони так само краще навчалися. So, let's have a look at, looking forward into the future. You can see the force of digitalization will continue to change our education systems. Digitalization is an incredibly democratizing force. It allows us to collaborate, to contribute. But it's also a force that is concentrating power at a rate we've never seen before.
Але подивимося в майбутнє. Одним із важливих чинників розвитку освіти в майбутньому є цифровізація. З цифровізацією приходить демократизація процесів. Це означає, що ми маємо більше можливостей співпрацювати, більше можливостей робити щось самі. Разом з тим з'являється і концентрація певних сил, певних влад на такому рівні, якого ми раніше не бачили. Digitalization is incredibly particularizing. Now, the smallest voice can be heard anywhere. If you post something on Twitter, all the world can follow you. But it's also a force that is incredibly homogenizing, squashing individual differences, cultural uniqueness. School is more and more a place where young people need to find identity. For people who do not have a floor under their feet, they will end up building walls around them. Також з цифровізацією приходить деталізація. Це означає, що навіть найменші, найдрібніші голоси стають почутими. Можна мати опублікувати маленький пост у Твіттері, і його прочитає весь світ. Цифровізація також означає усереднення. Це означає, що ми втрачаємо, можливо, якусь десь місцями культурну унікальність. І школа стає місцем, де людина, дитина має знайти свою ідентичність. Також така цікава метафора, що в цих умовах той чи та, хто не мають підлоги під ногами, якогось підґрунтя, вони змушені будувати довкола себе стіни. Technology is incredibly empowering. The most successful companies these days are not created by a big industry. They are created by a big idea. Often they have their products before they have the money. This is the power of technology. Whether you work in Kiev or in Berlin or in Paris, you can actually, if you have a great idea, you can change the world. But technology can also be incredibly disempowering when we become the slaves of algorithms that tell us when to turn left and right and what to think and what to do. Також цифровізація – це розширення можливостей. За словами пана Андреаса, зараз великі продукти чи великі компанії – це не обов'язково великі гроші, це можуть бути просто великі ідеї. Часто буває, що продукт з'являється до того, як компанія чи фірма мають гроші. Технології дозволяють працювати з будь-яких місць в світі, можна бути в Києві, в Берліні чи в будь-якому іншому місті, але ідея – це є тим основоположним чинником, який драйвить бізнеси. Так само цифровізація позбавляє нас певною мірою повноважень, бо ми стаємо рабами якихось інструментів, які нам інструментів, які нам кажуть повертати ліворуч чи праворуч. That is the world in which, we think about education and the future of education. We see on our labor markets, they are polarizing. Those who have the right skills, the right knowledge, never had the life chances they find today. But those who struggle making this transition to the knowledge economy pay a very high price for that. Також бачимо зараз, що ринок праці змінюється фундаментально і швидко. Ринки праці поляризуються. Ті, хто мають правильні навички, правильні знання, можуть не завжди знайти місце в цьому світі, на цьому ринку. The forces behind this are very clear. Routine tasks are disappearing from our life, from our work, because computers are become better and better. Technology-intensive tasks are rising in the importance. And if you put the two things together, you can see the future of work. Це також змінює наш світ, тому що такі рутинні завдання, зараз їх набагато краще виконують комп'ютери, ніж люди. А з іншого боку, завдання з вищим використанням інформаційних технологій, таких стає щораз більше і більше. І якщо скласти ці дві тенденції докупи, то нескладно побачити, яким буде майбутнє ринку працевлаштування. That is what we know about the world of work. But when we think about these students, the next generation, many young people imagine their future in our past. Our schools often prepare young people for a world that no longer exists. Young people, dream about jobs that actually will disappear very soon.
Але якщо все це накласти, про що ми щойно говорили, накласти на сучасну молодь, на підлітків, то багато з них мріють про роботу, яка вже залишилася давно в минулому. Наші школи готують учнівство до світу, якого більше немає. І багато підлітків мріють про роботу, яка має страшенно високий ризик, що її найближчим часом автоматизують. Schools are often very good to keep students inside and the rest of the world outside. The future schools need to be much better to draw on the rich resources in our societies, in our communities, to have the school doors open, to bring the expertise from the outside world into schools, and to give students real experiences so that they can see the future in their own life. І наші школи, за словами пана Андреаса, дуже вправно вміють тримати учнівство всередині і не випускати його назовні. А потрібно робити навпаки, потрібно навчитися, щоб школи використовували всі доступні ресурси, щоб вони ставали більш відкритішими, щоб до учнівства приходили якісь експерти ззовні, щоб вони ділилися своїм досвідом. Це все потрібно для того, щоб учнівство бачило своє майбутнє, яке лежить перед ними. Some believe this is a race between education and technology. You know, before the first industrial revolution, neither technology nor education were very important for people. Most people could live quite successfully without much education, without much technology. But then the first industrial revolution changed the picture. Suddenly, technology was ahead of the skills of people, and it caused a huge amount of social pain. Є таке поняття, як гонка між освітою і технологіями. До того, як почалася перша промислова революція, і це було видно на нашому слайді, якщо можна нам його повернути, то освіта і в самому низу ми бачимо, освіта і технології йшли нога в ногу. Люди, в принципі, жили прекрасно і без освіти, і без технологій. Потім відбулася промислова революція, технології пішли вгору, освіта залишилася внизу, і від цього з'явився такий певний соціальний біль поміж ними. But then, you know, society responded. We started to build schools. We made people compatible with the ideas of the industrial economy, and it created generations of prosperity. Але тоді людство почало будувати школи, і шкільна оця освітня риска синя, вона пішла вгору. Люди стали адаптуватися за допомогою освіти до нових викликів, які розвинена промисловість нам приносила. But now we see the digital revolution, you know, doing exactly the same. Technology is once again racing ahead of the skills of people. And we see the same social pain. If you look to the Ukraine, you have young people leaving university and having difficulties finding a good job. And at the same time, you have companies in the Ukraine who say, we cannot find the people with the skills we need. The question for is how we can move, you know, people again ahead of our technologies. That's what a happy school in the future will be about. Зараз відбувається щось подібне, тому що цифрова революція принесла другий виток цього соціального болю, коли технології стали розвиватися швидко, рухатися вперед і залишили школу позаду. Знову створився оцей соціальний біль, і світ рухається попереду тих навичок, якими володіє людство. Пан Андреас говорить про українські реалії, коли випускники наших вишів не можуть знайти собі роботу. А з іншого боку, існує багато компаній, які кажуть, що вони не можуть знайти людей з тими навичками, які їм потрібно. Задача наша зараз – це, щоб люди знову вирвалися вперед технологій. So let's talk about that future. Now, how can we reimagine education? You know, the path from student agency, I talked about it, that capacity of students to mobilize their cognitive, social, emotional resources, to be active, to their well-being, to a happy life, will be multiple paths. There's not one road, but there are many roads. Отже, повертаємося до цієї свободи волі учнівства, про яку ми говорили раніше, як школа майбутнього реагуватиме на всі ці виклики сьогодення. Дуже важливо, щоб учнівство навчилося мобілізувати всі свої ресурси когнітивні і емоційні, щоб рухатися до свого благополуччя, до свого щасливішого життя. Як видно з цього слайда, дорога до благополуччя, вона не є єдиною. Вона для різних дітей може бути різною.
when we think about the well-being of students, agency is important. You know, can I really change the world? Can I do things? But so is co-agency. You know, we do not develop in isolation. We always develop in interaction with other people. People who may think differently from us, who may come from different cultures, different traditions. And then we need to think about collective agency. How can students together make a difference? As a team, as a collective. Отже, свобода волі страшенно важлива для досягнення благополуччя, тому що ця свобода волі означає мислення такого штибу. Що я можу зробити, щоб змінити ситуацію, як я можу вплинути на ситуацію. Але оскільки ми не живемо кожен сам по собі і кожна, то дуже важливим є співдія або така спільна свобода волі. Коли ми у взаємодії з іншими навчаємося ставати кращими, коли ми взаємодіємо з людьми, які мислять інакше і живуть інакше. Крім того, є ще третій рівень – це колективна свобода волі. Як ми, як група, як команда можемо змінювати світ. When we think about, you know, competency, it has to do with knowledge. It has to do with skills, but it also has to do with attitudes and values. І коли ми думаємо про компетенції, то вони безперечно пов'язані зі знаннями і навичками, але вони також пов'язані з поглядами і цінностями. When you think about the foundations, there are, you know, cognitive foundations, there are social and emotional foundations, and there is the health of students. All of that is important for a happy student and a happy school. І якщо розглянути такі базові складові, засадничі складові розвитку дитини, то існує кілька, є соціально-емоційна, є когнітивна, є складова здоров'я. Усі вони страшенно важливі для щастя і благополуччя кожного учня і учениці. When it comes to the cognitive foundations, you know, many people in the Ukraine have asked me, you know, why is Ukraine not one of the best performing education systems on the PISA test? And it's not because students do not know very much in mathematics or science, but often they cannot demonstrate that they can think like a scientist, design an experiment, distinguish questions that are scientifically investable from those that are not, or that they can think like an historian. You know, history is not about remembering names and places. History is about understanding how the narrative of a society has emerged, how it developed, how it advanced, and sometimes how it unravels when the context changes. Those ways of thinking are very important for the cognitive foundations, not just the surface knowledge. І коли йдеться про когнітивну складову, то можна подумати, що це насамперед йдеться про знання, як такі, як масив знань. Але пан Андреас каже, що часто чує запитання від України, чому Україна не показує аж надто високі показники по академічній успішності, наші ж учні, учениці начебто добре все знають і вчаться, але справа в тому, що недостатньо просто мати певний масив знань в голові. Не завжди вони вміють мислити науково. Тобто навіть якщо мають якісь знання з наукових предметів, не завжди вміють розрізняти питання, які можна дослідити науковим шляхом, і питання, які неможливо ніяк перевірити. Коли ми вивчаємо історію, то історія – це не про запам'ятовування дат чи якихось назв. Історія – це про розуміння наративу тієї чи іншої країни чи періоду, про те, як воно все розвивалося. І на це важливо звертати увагу. I want to show you something that will, you know, surprise you. We recently looked at the creative skills of students. And one of the things we saw is that 15-year-olds are less creative than 10-year-olds in every city for which we had data. Цікава річ, яку хоче нам пан Андреас показати зі своїх досліджень, про те, що 15-річні діти відзначають у собі нижчу креативність, ніж 10-річні. І це на графіку зараз видно по всіх містах, які тут представлені. You know, if I would tell you students are doing worse in mathematics when they are 15 than when they were 10, you would tell me, well, there must be something terribly wrong in schooling. But that's exactly what we see for creativity.
Children are born with an abundance of creativity. They are full of imagination. And if you have a 3-year-old son or daughter, they're going to question everything you tell them. They're going to experiment with everything that gets into their way. They're always ready to learn, always ready to unlearn, always ready to relearn when the context changes. But when we bring them to school, we try to make them compatible with our ways of thinking, our ideas. They have to, reproduce our content. But we lose something very important, and that is the creativity of children, something that is so important in tomorrow's world. Якби ми дізналися, наприклад, що така ситуація в математиці є, що 15-літні гірше знають математику, ніж 10-літні, то, напевне, було б зразу така реакція, з нашими школами щось не так, щось зламалося. Але коли йдеться про креативність, то якось ніхто за це особливо не переживає. Але насправді, що це означає? Це означає, що учнівству в школі нудно. Діти за природою дуже, вони вміють уявляти, у них розвинена багата уява. 3-річна дитина ставить запитання про абсолютно все. Це такий період чому. Вона експериментує абсолютно з усім. Вона готова навчатися і перенавчатися, коли змінюється контекст. Але в школі ми робимо дітей, ми їх підганяємо під якісь свої уявлення, під свої рамки. Ми вчимо їх просто відтворювати інформацію і наші ідеї. І це вбиває їхню творчість. So you can see happy schools should provide more room for creativity, more room for students to imagine. And we know some of the tools. We could see, for example, where students were participating more in the arts. They were more creative and they were more curious in every city for which we have data. Тобто дуже важливо, щоб щаслива школа сприяла вихованню або підтриманню цієї творчої іскри в дітях. І ми вже знаємо, каже пан Андреас, яким способом це можна робити. На слайді бачимо учнівство, яке брало участь у мистецьких заходах, загалом відзначало в собі вищий рівень творчості і допитливості. У всіх містах, по яких проводилося це дослідження, дані однозначні. When you look at this in economic terms, you see a very familiar picture. If you study engineering, manufacturing, and construction, you get a great salary. If you study business and law, you get a good salary. If you study information and technology, you get a great salary. If you study arts and you become an artist, you probably have a very difficult life economically. That's the purely economic picture. Якщо цю картину розглянути суто з економічної точки зору, то бачимо на графіку, справа червона точка – це спеціалізації такі технічні, інженерна, виробничі, будівництво, вони мають хороші зарплати. Ті, хто вчаться на бізнесі, на праві, також мають хороші зарплати. IT точно так само. Зліва маємо червону крапочку про мистецькі сфери діяльності, а в мистецьких сферах люди заробляють не так добре. Now, many people look at this and say, okay, please study the engineering, don't study the arts. But actually, if you look at the most innovative jobs, the most innovative people that drive our societies and economies, number one is technology, yes, of course, but number two is the arts. So yes, if you become an artist, probably you have a hard life. But if you, study the arts, become creative, imaginative, you can transform almost any part of your work. And the most innovative people often come from the arts. Судячи з попереднього слайду, можна було б сказати, що добре, тоді не вчіться на митців, вчіться на інженерів чи айтішників, але якщо глянути на цей слайд, який зараз на екрані, то на першому місці найбільш інноваційні роботи – це випускники, які закінчили інженерні і комп'ютерні спеціальності, але на другому місці йде мистецтво. Тобто, навіть якщо ці люди мають складніше життя економічно, то все одно випускники якихось мистецьких професій і спеціальностей, вони мають можливість трансформувати життя і мають можливість займатися інноваційними продуктами. So once again, a happy school is a school that does not just focus narrowly on mathematics and science, but that develops young people in a very holistic way.
Ще раз повторимо, що щаслива школа – це не та школа, яка вузько спеціалізується на певних навичках, там, наприклад, математичних, а та, яка розвиває учнів і учениць усебічно. But let's look also at the social and emotional foundations. At the OECD, most recently, we studied many of the important social and emotional qualities that are important for success in life today. Розглянемо ще соціально-емоційну складову. OECD недавно проводила дослідження, які з навичок і якостей соціальних і емоційних безпосередньо пов'язані з успіхом у житті. Now, some people say, well, you know, social emotional skills, that's very important, but it is not so central. But let's have a look at some data. You know, again, we talk about happy schools. So let's look at the psychological well-being. Here you see data for 10-year-olds. You can see at the age of 10, most students are quite happy with their life. You know, my daily life is filled with things that interest me. I woke up feeling fresh and rested. I felt active and vigorous. You can see for the majority of 10-year-olds, the outlook for life is very positive. Але якщо досліджувати психологічне благополуччя 10-річних дітей, то ми на слайді бачили, що діти у віці 10 років загалом почуваються, от знизу є відсотки, там більше 60% загалом почуваються досить задоволеними і психологічно благополучними. Це все теж пов'язане з успіхом, але ось які тут показники. Проте діти кажуть, що їхнє щоденне життя наповнене цікавими речами, вони вранці прокидаються відпочилими, вони енергійні, активні, розслаблені, бадьорі. Тобто загалом психологічне благополуччя у них цілком в нормі. But when we look at 15-year-olds, the bars get much shorter. 15-year-olds feel less happy with their lives. They are feeling often more anxious. There are developmental aspects involved, there are psychological aspects involved, but in school we should be aware that the well-being of students declines as they grow older. Але якщо глянути на ті самі запитання для 15-літніх, то бачимо, що відсоток дітей, які так себе описують, знижується, він падає. Діти в такому віці, у 15-літньому віці, значно більш тривожні. Звичайно, тут можуть відігравати роль чинники розвиткові, чинники психологічні, але у школи повинні усвідомлювати цей факт. І вони повинні розуміти, що старшою стає дитина, то знижується її психологічне благополуччя і щось із цим робити. Now, some people say, well, you know, that has to do with the amount of tests and pressures that are being put on students. And you can see, and indeed, there is a correlation between the well-being here of girls and the anxiety with the test. Where girls are more anxious about tests, they tend to be in education systems where that is the case, they tend to be, you know, feeling less well. І, звичайно, що це нижча благополучність, вона пов'язана, наприклад, з тривожністю. Тут ми бачимо показники по тривожності перед контрольними. Зокрема, серед дівчат, оця пряма, яку ми бачимо, дівчатка в такому віці, вони більш тривожні перед іспитами, перед контрольними, і це безпосередньо впливає на їхнє благополуччя. But if you look at this more precisely, you know, today I'm in Korea, in the city of Daegu. You know, there the students actually get a lot of pressure. The education system is very demanding. They get many frequent tests. And you can see, actually, they feel quite happy with their lives. And they feel not so anxious with their test. And then you look at Finland, the city of Helsinki, where students get never tested, where school is very easy for them. But they actually feel very anxious with their life. And they don't feel so well. So it looks like, you know, a contradiction. But what you can see here is not really the pressure that comes through the system. It's something else. Але якщо глянути трошки ближче на ось цей графік і розглянути деталі, наприклад, зараз пан Андреас перебуває в Кореї, бачимо там корейський прапорець в місті Тегу.
Корейська система освіти, за його словами, досить така напружена, багато тиску на учнівство, вона страшенно вимоглива, але при цьому, як бачимо, вони зберігають відносну задоволеність, тобто вони вгорі оцієї прямої благополуччя, вони почуваються досить щасливими і настільки тривожними. Набагато нижче місто Гельсінкі, де система освіти досить така легка, дітям майже ніколи не задають контрольних чи іспитів, але при цьому вони значно тривожніші, ніж їхні корейські однолітки. І оці дані, вони якось виходять трохи суперечливі. Виходить, що справа не в тиску з боку системи, справа в чомусь іншому. Let's have a look at this. In fact, when we ask ourselves, what are the most important predictors for the psychological well-being of students? It is about their resistance to stress. It is about their sense of optimism. It is about their energy. These were the most important predictors for students to be positive, to feel well. Stress resistance, optimism, energy. З цієї таблички ми бачимо, які інші чинники впливають на психологічне благополуччя серед 15-річних. І чому йдеться не тільки про атмосферу чи тиск у школі. Важливими чинниками для благополуччя серед 15-річних є їхня стійкість до стресу, їхній оптимізм та їхня енергія. Що вищі ці показники, то кращий, вищий рівень психологічного благополуччя серед дітей. And now you ask me, what can school do to make students more stress resistant, more optimistic, more energetic? And here you find the answer. It's the quality of the relationship with the teacher. Where students feel their teachers support them, where students feel they relate positively and well to their teachers, you can see they are more stress resistant. They are more optimistic. They have a greater emotional control over their emotions. І у вас, можливо, виникло запитання, як зробити дітей стійкішими до стресу, оптимістичними, енергійнішими? Що для цього може зробити школа? Так ось відповідь на це запитання. Кращі взаємини між учнівством і вчительством. Вони позитивно впливають на покращення тих показників, про які йшлося перед тим, на стійкість до стресу, на оптимізм, на налаштованість до навчання. Коли учнівство відчуває підтримку вчителів і позитивне ставлення, то вони почуваються благополучнішими. And where students had more positive relationships with their teachers, they were also more persistent. They had a greater sense of responsibility. They felt more empathy, more trust, more cooperation. They felt more tolerant, more curious, more creative, more sociable. So you can see it's the quality of the relationship between students and teachers that gives the students that energy to overcome the difficulties and challenges. Success in education is not about lowering the standards, making education easier. It's about giving young people better tools, the kind of social and emotional tools, through strong teacher-student relationships to become happy students, and that creates happy schools. Отже, кращі взаємини між учнівством і вчительством також позитивно впливають і на інші чинники, вони всі відображені на цьому слайді. Учнівство, яке відчуває підтримку учительства, воно більш наполегливе, воно має вище відчуття відповідальності. Такі діти більш творчі, вони більш схильні до співпраці, вони допитливі, вони соціалізуються. Тобто якісне спілкування між учительством і учнівством власне, може змінити всю цю ситуацію. Для того, щоб створити щасливу школу, не потрібно, каже пан Андреас, знижувати стандарти навчання чи знижувати умовний тиск у школі. Натомість треба дати оці інструменти соціально-емоційної підтримки, соціально-емоційного навчання, за допомогою яких і виховуються щасливіші діти, а відтак і робиться щасливішою школа. Now that's really what I wanted to share with you. And of course, there are obviously difficult challenges and trade-off involved. None of this is very easy to achieve. We have to always strike a balance between what is urgent and what is really important.
Але ось важливий підсумок цього всього, який хоче нам дати пан Андреас, це освіта, це постійне балансування. Досить непросто досягнути цих поставлених цілей, про які ми говорили, тому що в освіті треба весь час вибирати, наприклад, між терміновим і важливим. We need to find a balance between modernizing education and challenging it, disrupting it, to reconcile new goals in education with our existing structures. Мусимо постійно в освіті балансувати між модернізацією і між тим, щоб її зривати, тобто не давати їй застоюватися на місці, між новими цілями і як їх узгодити з існуючими старими структурами. We need to support globally minded students and teachers who remain locally rooted in their traditions, rooted in their cultural context. Мусимо знайти зв'язок або баланс між тим, як учительство і учнівство, яке мислить глобально, все ще перебуває в своєму місцевому контексті. Ми всі все ще дуже сильно вкорінені у своєму локальному. We need to support innovation in an environment that is very conservative. You know, and sometimes we as parents are part of the problem, not part of the solution. We get very anxious when our children no longer learn what was very important for us, or when they start to learn things that we no longer understand. Mm-hmm. The environment for education is very conservative, and still we need to support innovation and change. Ми мусимо навчитися підтримувати інновації в середовищі освітньому, яке залишається досить консервативним. Ми, як батьки, каже пан Андреас, дуже часто впадаємо в таку тривожність чи навіть істерику, коли наші діти в школі не вивчають те, що для нас колись видавалося важливим. Тобто середовище освітнє залишається консервативним, і в нього треба навчитися впроваджувати інновації. We need to see the potential, what is possible, but remain realistic about what is feasible. We need to reconcile the virtual world with the face-to-face, the real world. And we need to reconcile learning and education. And I know those are the questions that you at EdCamp are working on. So I thank you for this opportunity to share my thoughts on this. Також мусимо розгледіти можливий потенціал і узгодити його, точніше, залишатися реалістами щодо того, які з цих речей насправді можна втілити. Мусимо узгодити віртуальне і віртуальний світ зі спілкуванням наживо з реальним світом. Мусимо примирити між собою процес навчання і освіту як таку. І пан Андреас щиро вдячний за можливість поділитися сьогодні з нами цими всіма ідеями і також зазначає, що EdCamp цим і займається примиренням і зведенням докупи всіх цих досить непростих і непримиренних місцями компонентів. Андреасе, дякуємо дуже за ваш неймовірний виступ. Ви говорили багато про ентузіазм вчительства, до речі. Я хочу засвідчити, що нас зараз слухає дуже багато ентузіасток і ентузіастів не тільки з України, а й з країн Східного партнерства. І чат нашої платформи буквально вибухає від кількості запитань. So Alexandra was saying thank you for being here with us, and you were mentioning the enthusiasm of teachers today, and we're actually we have many enthusiastic teachers listening and watching us right now, including from countries of Eastern Partnership, not only Ukraine, and our chat is exploding with questions from them. So are you ready? І перше запитання якраз стосується теми ентузіазму. Як науково ви визначаєте поняття вчительського ентузіазму? І що може зробити держава, освітня система для того, щоб підсилювати цей вчительський ентузіазм? А що має зробити, власне, сама людина? Що залежить від педагога, є в його силах? So you were talking about this enthusiasm of teachers, and the question is, what is the scientific model of defining and measuring this enthusiasm? And the next part of the question is, how does education system support this enthusiasm or promote with the teachers? And what do they need to do on their own? What is their role in it?
You know, for the measurement, we have taken a very simple approach. We just ask the students, you know, do you think your teacher has a real passion for the subject they teach? Does your teacher display enthusiasm when they are teaching? And we trust the students' judgment on this. For some teachers, they say yes, and they always tend to agree in the classroom. So the measurement was very simple. We just asked the students. But how do we foster enthusiasm? That is the more important question. And the answer is what we see in our data, where teachers have a high degree of professional autonomy and work in a collaborative culture, where they, you know, observe each other's classes, where they take part in collaborative professional development, where they do joint study, where the teachers work as a team. They tend to be much more enthusiastic about the work they do. Чи відповідь така, що інструмент перевірки, оцінювання ентузіазму вчительства дуже простий. Вони просто запитали учнівство і повірили відповідям учнівства. Тобто учні і учениці самі оцінили, наскільки їхні вчителі і вчительки горять своєю справою і своїм предметом. А відповідь на запитання про те, як виховувати в системі освіти, дані свідчать, що більше автономності має учитель чи вчителька на робочому місці, і що більше співпраці вони мають між собою, учителі і учительки мають між собою, то більше їхній ентузіазм. Співпраця мається на увазі можливість ходити на уроки одне до одного, спільно проходити професійний розвиток і спільно навчатися одне від одного. Спасибі, я ще поставлю одне запитання з чату і передам слово Олегу. Я дуже часто чую такий коментар, який я зараз озвучу. Він достатньо популярний у нас в Україні. У нас кажуть, що українські батьки вважають, що виховувати має школа. І в усьому звинувачують вчителів. Адже вчителі – це вони не виховали дитину. Так як же треба, питають наші слухачі. Хто має виховувати дитину? Так. Okay, now the next question is, Alexander says that he often hears from other people that parents believe that this is the school's role to raise their kids, to teach their kids. So the question is, whose role in fact is that the raising, the upbringing, the educating children, is it the role of parents or is it the role of school? You know, education is a whole of society enterprise. We will only succeed if everybody makes their contribution. If you go to Sweden, at the end of the school year, the teacher will meet with every student and their parents. And they have one golden rule. Don't complain about the other. As a teacher, don't complain about the student. As a parent, don't complain about the teacher. Ask yourself, what can you contribute to build better learning outcomes? I was once in a remote village in China, and I was very impressed how parents were involved in education. And I asked a teacher, you know, how do you bring parents along on this journey? And she said to me, well, you know, I call every parent about twice per week, you know, and this is not just about education. This is very much about parenting. This is very much about the social, the emotional development of the children. And then I asked her, twice per week, you have 50 students in your class. This must be an enormous workload. And she told me, yeah, but you know, I never thought about it like this. You know, if I wouldn't have all of those parents helping me, I couldn't do my job. So suddenly you see, we're talking about an ecosystem where everybody has their role. One of the greatest dangers that I see in education is the trend to commodify education. You know, we make students consumers, we make parents clients, we make teachers service providers. We create that distance that basically then leads to poor outcomes. The future really is about, you know, bringing everybody together in a whole of society enterprise. And that's what we see in the most advanced education systems, where parents have their role, but schools also. It's not that you draw a sharp boundary. О, це була дуже довга відповідь. Так.
Значить, відповідь на запитання була така, що найкраще це коли існує певна екосистема, в якій батьки і школа співпрацюють між собою над вихованням дітей. Тому що, наприклад, у Швеції наприкінці навчального року всі школи зустрічаються, учительство зустрічається з учнівством і батьками і розповідають їм про успіхи їхніх дітей. І в них є таке правило не скаржитися одне на одного. Щоб, наприклад, діти не нарікали на вчителів, чи батьки на вчителів, чи вчителі на дітей, а запитували кожен сам себе, що я особисто, чи що ми як група можемо зробити, щоб все було краще. Така співпраця позитивно впливає на навчальні результати. У Китаї пан Андреас знав одну вчительку, чи знає, яка досить має також успішні показники в своєї роботи, і от вона досить активно залучає батьківство до участі у вихованні і освіті дітей. І от він її запитав, як їй це вдається. Її відповідь була така, що вона в кінці тижня телефонує усім батькам, усім своїх дітей, або навіть двічі на тиждень, і розповідає їм про справи учнівства у школі. Пан Андреас був дуже вражений цією відповіддю, тому що в неї 25 чи 50 дітей, тобто це скільки часу треба, щоб переговорити з усіма батьками. На що вона відповіла, що якби не ці телефонні дзвінки, не ці розмови з батьками, вона б не могла виконувати свою роботу. Тобто це час вкладений в те, це вкладення часу допомагає їй краще і ефективніше працювати. І також важливо була заувага про те, що має існувати ця екосистема, як я вже сказала, і у найкращих, в найпродуктивніших освітніх системах світу є оця співпраця усіх зацікавлених сторін, які працюють як команда. І за цим майбутнє. Оплески треба зробити і пану Андреасу, і нашій пані Наталі за такий переклад. Дякую. Я передаю слово Олегу. Да, дякую, пане Андрес, дуже дякую вам за таку глибоку і дуже натхненну, насправді, розповідь. В мене є таке суто соціологічне запитання. Я спочатку його поставлю, а потім наведу дві цифри з контексту України. So Oleg was saying thank you for your presentation, for this share the information that you shared, and he has the sociological type of question. So he will pose the question first and then offer us two figures on it so that you could answer. From Ukrainian context. Yeah, from Ukrainian context. Thank you. Ми зараз переживаємо пандемічні часи, і дуже багато освітян працюють в дистанційному форматі, навіть зараз, в Україні. І не тільки в Україні. Як, власне, на радість і на ентузіазм вплинуло оце дистанційне навчання? Що ви знаєте про це, можливо, з даних якихось міжнародних досліджень? Це запитання. А дві цифри такі. 70% учнівства, яке взяло участь в загальнонаціональному опитуванні в Україні, сказали, що вони щасливі від того, що відбувається під час дистанційного навчання. Абсолютно раді, навіть більше, ніж коли йдеться про традиційне навчання. Це учнівство. При цьому 70% батьківства заявило прямо протилежне, що вони абсолютно засмучені тим, що відбувається під час дистанційного навчання, і вони бачать це. Що, власне, відбувається в цьому контексті пандемічному з учасниками освітнього процесу? Ну, передусім, ми маємо на увазі учнівство і вчительство. So the question is about distance learning amid the pandemic. Maybe you have some data from international research or your research. How does that affect enthusiasm, the teachers' enthusiasm we were talking about, and the joy of all the actors of this system? Maybe you have some data and what you know about that. And the two figures that Oleg was talking about was mentioning that we had this national poll of students and parents about distance learning amid the pandemic, and the results say that 70% of students are actually happy with what's happening during the distance learning, and 70% of parents said they were frustrated with what's happening during the distance learning. What is the international picture, and where is enthusiasm in it? In many countries, we find a minority of students who were happier with the distance learning, but a small number.
And we should worry about them, because for them, school has not been a happy experience. But for the majority of students, actually, distance learning was very frustrating, because they missed the connection to their friends, to their teachers. Now, the social element is very important, and the losses of social, emotional kind of qualities for students was greater than the loss of academic learning during the pandemic. But in many countries, you do find a minority of students who do not like to go to school and who are quite happy to learn, from a computer over distance. What we can say about the effectiveness of distance learning is too early to say. I would be very skeptical. Again, I think technology can amplify and accelerate the work of good teachers, but I don't think technology can replace that kind of social function of teachers. But we don't have really good data about this. But I can give you one research study that was actually quite well studied on this question, much earlier than the pandemic. They taught a group of 5-year-old Americans Chinese, with a Chinese teacher. And as you imagine, children learn languages very quickly. After a few months, the children were starting to speak Chinese. Then they replicated that experience with the same teacher, the same program, with a digital environment, immersive, very, very, very well done technologically. And the children watched it with really great interest. But the learning gains were zero. It really shows us that actually learning is a social and relational function. But again, we will study the outcomes of the pandemic. Отже, відповідь така, що в більшості країн, принаймні за наявними даними, насправді меншість учнівства задоволені і щасливі від того, що вони навчаються на дистанційному навчанні. І за цих дітей, каже пан Андреас, варто переживати, тому що вони не задоволені навчанням. Але більшість учнівства в умовах пандемії, вони не задоволені, вони не щасливі, вони засмучені, тому що вони втрачають зв'язок соціальний зі своїми однолітками. А навчання – це ж не тільки про якесь засвоєння інформації, це також про соціалізацію. І втрати учнівства в умовах дистанційного навчання значно більше в соціальному плані, в плані соціалізації, ніж в плані академічному. Тепер, якщо говорити про ефективність дистанційного навчання, то зараз ще рано говорити, тому що немає таких даних. Але сам пан Андреас досить скептичний щодо того, що дистанційне навчання в такому форматі, як воно відбувається в цій пандемії, що воно може бути ефективним. Існують технології, звичайно, різноманітні і розвинені, але вони можуть допомагати учительству, але вони не можуть його заміняти. Великого масиву даних про це наразі не існує. Є також, він зацитував досить цікаве дослідження групи 5-літніх американських дітей, які вивчали китайську мову, і одна з груп вчилася очно, а інша вчилася дистанційно. Та група, яка вчилася, займалася з викладачами очно, вони 5-літні діти, нагадую. Вони за кілька місяців вже щебетали китайською. Інша група, яка займалася дистанційно, там були задіяні суперкласні технології, все було інноваційно, дуже таке занурення в досвід. Але за кілька місяців з'їзд навчання показав, що вони нічого абсолютно не вивчили. Тобто навчання – це великою мірою також соціальна функція, а не просто передавання інформації. Спасибі. Наступне запитання поставлю вам знову я. Я думаю, що ті, хто нас зараз слухає, або слухати буде в запису, або читати ті статті і матеріали, які ми зробимо за підсумками нашого спілкування, умовно в Україні можна буде розділити на дві частини. Перша частина, яка буде захопливо обговорювати цікавий досвід різних країн світу, які ви згадували. Естонії з їхнім розвинутим відкритим мисленням, або Іспанію з їхніми підходами до щасливої школи. Але буде і інша група, яка почне нас критикувати за те, що ми намагаємося тут створити експансію тієї самої Естонії або Іспанії. І це постійний український конфлікт. Мені цікаво, ці ж країни отримали свої позитивні результати внаслідок певних дій.
Як ми можемо дізнатися більше з формули, з рецепту цього успіху, щоб зрозуміти, чи варто спробувати так само, або треба якось адаптувати, бачити не тільки їхні результати, не тільки от позиції в цьому рейтингу, а все ж таки відповідний план дій, зокрема на рівні освітньої політики, щоб знайти для себе відповідь на запитання, а що робити нам? Okay, so the question is that all those people who usually read or listen to what we offer, what EdCamp offers to them, they usually divide into groups. One group will get excited about what you just shared about this Estonian, the sky's the limit approach, or this Spain being where school is a home to feels like a second home to students. But there will be the second group who will say that we don't want this expansion of other countries to our experience. Let us go our own path, okay? And this is like a permanent Ukrainian conflict in this context. But the question is that how do we look into these results of these countries, and how do we distill or I don't know, how do we look at it, the formula of their success, and how do we see not just the results themselves, but the plan of actions, the plan of steps? How do we find some practical maybe solutions from their experience and are able to decide, can we use them, can we implement them, are they good for us? You know, you can never cut and paste an education system, or even parts of it. Every country has to find its own answers. But I do believe you find the answers best by looking at the experience of others. As a teacher, you will be most successful if you study the work of other teachers in your school. Even if they are different and teach different students, you can learn a lot from your colleagues in your school. As a school, you can learn so much by listening and talking with school leaders from other schools, by sharing your experience and your practices. And I believe the same is true for countries. You know, I think there's so many interesting things that are happening in the world. The world is an amazing laboratory. We can learn so much from and with other education systems. It doesn't mean, you know, adopting those practices. It means studying them, looking at them, and think about what can work in our context. What might we need to reconfigure? Think about number one in the world in education, Singapore. When you go to Singapore, you find many things that you've seen before. Singapore has not done much original educational research. It's a small country. They cannot afford it. But they've gone around the world looking carefully what other countries are doing. And then they have not copied it. But they have thought about how can we make it work in our context and build even a better system. And they have been very successful. So for me, that is, you know, you shouldn't, you know, copy things, but you should have an open eye, you know, just see how the world looks differently. Sometimes you see things that are interesting you. Sometimes you see things that may be interesting, but may not be working in your context. That's really what good, you know, policy and practice is about. It's true for teachers. It's true for school leaders. I do think it's true for policymakers. Thank you. Каже пан Андреас, що насправді підхід скопіювати і перенести, він тут, звичайно ж, не працює. Неможливо взяти систему освіти іншої країни і просто перенести її в наші реалії. Насправді, але уникати чи не дивитися в бік інших систем освіти неправильно, тому що коли ми дивимося на інших, на досвід інших, ми найкраще вчимося, за його словами. Учительство найкраще розвивається професійно, коли вчиться з досвіду своїх колег, коли займається разом з ними, стежить за тим, як вони проводять уроки і так далі. Школи найкраще навчаються і розвиваються тоді, коли вони дивляться на досвід інших шкіл і переймають його. І, напевне, те саме, каже пан Андреас, можна сказати і про цілу країну, що найкраще розвивати нашу освіту, дивлячись на досвід інших. Світ, за його словами, це вражаюча лабораторія. Мені дуже подобається це формулювання. В цій лабораторії можна знайти дуже багато різного цікавого для себе. Але це не означає, що це цікаве треба одразу тягнути собі під ковдрочку, а краще розібратися, як воно працює, і подивитися, що працюватиме в нашому контексті. Він наводить чудовий приклад Сингапуру. В Сингапурі найкраща освіта в світі.
за їхніми даними. І Сингапур – це невеличка країна, вони не можуть собі дозволити якісь дуже великі вкладення в цю освіту. Але от що вони зробили, це вони пройшлися світовим досвідом і підібрали, напевне, найкращі практики для себе і для своїх реалій. Вони не сліпу скопіювали, а щось відкинули, щось прийняли. Каже пан Андреас, можливо, навіть коли ми заглянемо туди в їхню систему освіти, ми можемо побачити щось, те, що ми вже знаємо, чи що ми вже використовуємо. Там немає якихось супербагато оригінальних ідей. Там є просто адаптація найкращих практик світу для їхніх умов. І в результаті, чи як підсумок, рекомендує зберігати цю відкритість, тобто стежити за тим, що відбувається довкола, стежити за тим, що відбувається в системах освіти інших країн, і розуміти, що з цього можна попробувати для наших умов, що з цього може працювати для нас. І це справедливо не тільки для школи, а й для інших контекстів загалом. В мене ще одне соціологічне запитання. Дуже хороший рецепт про нові відносини між учительством і учнівством, і що це пов'язано з соціально-емоційними навичками. От нещодавно ЕДКЕМ був долучений до загальнонаціонального дослідження саме з цього приводу. І що ми знайшли? Дуже цікаву інформацію, що самі педагоги визнають, що їм вкрай важко дається формувати в учнівство соціально-емоційні навички. Але коли ми їх запитали, а щодо вас самих, чи розвинуті ці навички у вас самих, то вони доволі оптимістично оцінили розвиток у себе соціально-емоційних навичок. І звідси питання, як можна пояснити такий дисбаланс, так? І, в принципі, чи правда, чи вважаєте ви, що розвивати соціально-емоційні навички можуть тільки ті педагоги, які самі мають ці навички? Бо це було теж одне з ключових питань цього дослідження. Так. So the question is about social and emotional skills. We had this national poll again about the social and emotional skills with students and with teachers. And the teachers said that they have hard times fostering social and emotional skills with their students, but at the same time they didn't have that hard time fostering those skills with themselves. Да. And the question is, How it could be. the question is, how is that possible that teachers can actually foster some social and emotional skills with themselves and cannot do that for students? And І чи можуть розвивати навички тільки ті, в кого не є у самих? Maybe only teachers who are socially and emotionally capable or skillful, maybe they only can do that for students. Maybe they are the only ones who can actually work with students in that area. You know, I think that's the same as what you could say about teaching mathematics and science. You need to acquire the skills yourself to be able to teach them. And I think that is certainly true for social emotional skills. But I do believe that every teacher can develop an awareness of this. I think it starts always not, you know, how do I teach this, but to be aware that creativity, curiosity, courage, empathy, trust, that they are very important attributes for a successful student. And I think to be conscious, if you're starting to be conscious of this, then you can start to teach it. You know, if you are a sports teacher, you should think that, you know, yes, I want that my students become very athletic, but I also want that they learn to take responsibility for themselves, that they take responsibility for others, that they develop courage, that they develop leadership. And you can, you know, sports is just a subject, and you can actually help students develop those skills. But the first thing is, I think, to be aware of the importance and then think about how to embody that in your instructional context. Каже пан Андреас, що насправді це точно так само, як з математикою чи фізикою. Тобто, щоб їх викладати, однозначно потрібно, чи щоб їх навчати, однозначно потрібно самому розбиратися в цьому. Тобто, так само і соціально-емоційні навички. Потрібно мати якийсь певний рівень розуміння. Але важливий відправний момент при навчанні цих навичок – це не те, що учитель чи учителька ставлять перед собою задачу. Я маю навчати цих навичок.
А вони повинні усвідомити, чому це важливо. Вони повинні усвідомити, що це такі речі, як креативність, сміливість, допитливість, довіра одне до одного. Їх він перелічує як оці соціально-емоційні навички. Коли учитель чи вчителька розуміють, чому це важливо, чому це потрібно, на що це впливає, вже тоді стає легше впроваджувати їх і в своїх предметах. І як приклад він подає, наприклад, такий предмет, як фізкультура. Звичайно, що вчителі фізкультури хочуть, щоб їхні учні, учениці були фізично здоровими, активними, підтягнутими. Але це не заважає їм так само навчати дітей бути сміливими, співпрацювати одне з одним, підтримувати одне одних. І якщо цей вчитель чи вчителька усвідомлює, чому це важливо, це вже є впровадження оцих навичок у їхні предмети, у їхні навчальні плани, навіть у фізкультуру. Я, до речі, мав з Андреасом зустріч перед початком цієї конференції, теж посилався на результати цього загального українського дослідження щодо соціально-емоційного навчання. І я маю величезне сподівання, що пан Андреас зможе запросити Україну з наступного календарного року до участі у світовому дослідженні цієї теми. So Alexander was saying that he met with you before this conference today to discuss the result of the same national poll that Oleg was mentioning. And Alexander is having high hopes that maybe next year you will be able to involve Ukraine and Ukrainian students and teachers into this research of the social and emotional skills that we're talking about. Наш час майже... Absolutely, we would be happy to do that. Дякую, дякую дуже. З задоволенням. Наш час, на жаль, вже вичерпано, але я не можу, Андреас, відпустити вас без відповіді на останнє запитання. І це запитання, воно стосується цієї дилеми причинно-наслідкового зв'язку, або там курки і яйця, називайте як хочете. Ми говорили про це вчора на відкритті. Що я маю на увазі? Якщо б ми назвали нашу національну конференцію подію, яка присвячена тому, як зробити так, щоб підвищити ваші зарплати в 5 разів, або як зробити так, щоб ваші діти за підсумками навчання в школі з 100% гарантією знайшли місце роботи, я думаю, у нас було б в 10 разів більше слухачів, ніж в назві нашої події, яка присвячена просто радості. Моє питання полягає у чому? Вона у тому, дорогі колеги, що ми з вами розуміємо, що успіх – це є наслідок радісного стану, а не навпаки. До нас приходить радість, коли у нас є успіх. Андреас каже про те ж саме, що ми маємо побудувати щасливу школу, а не школу для того, щоб всі отримали високі зарплати і кар'єрні перспективи, хоча вони їх отримують, але як наслідок. Моє питання про те, як комунікувати цю ідею щасливої школи не тільки освітянам, а й країнам, спільнотам, батькам. Як зробити їх тими, хто зрозуміє цінність цієї пропозиції. Бо саме вона дійсно може привести нас до успіху у цій 4-й промисловій революції, як її називає Клаус Шваб. Вибач, Наталя, за довге формулювання, але це модераторське емоційне збудження. Andreas, are you still with us? Мабуть, на це перекрутить питання. Так? Ні? Бачите, як? Він залишає нас поки що без відповіді на це запитання. Як ви думаєте, колеги, поки, можливо, пан Андреас до нас все ж таки повернеться, як ви думаєте, напишіть, будь ласка, в чат, як нам комунікувати ідею цієї радісної школи до своїх колег, до батьківства, в принципі, до спільноти країни? Як ми можемо це зробити? А ми можемо повернутися до цього на підсумках, до речі. І ми обов'язково повернемося на підсумках до цього. Не повертається так до нас пан Андреас. Ми поставимо йому це запитання вже
у форматі електронної пошти. Я дуже дякую, Олеже, вам за ваші запитання. Наталія, за твій неймовірний переклад. Дякую. Це був непростий переклад. І ми робимо з вами, друзі, тоді перерву. І зустрінемося за 25 хвилин для спілкування з людиною, яку ви дуже добре знаєте. Навіть не буду називати його імені зараз. Побачимося знов у 6:30.